До четверга того тижня ми не бачили зарплатні 3 місяці. Оксана Горбань – старша лаборантка Ніжинської районної лікарні. Працює тут майже 25 років. Згадує, восени зарплатню затримували завжди, однак не так суттєво. Якщо приблизно брати по мінімальній, нас отримують мінімально 3200. У мене стаж іде, плюс за старшинство, там трошки більше ж вже, плюс категорія вища, там уже більше. Це в цьому році в нас саме гірше. 3 місяці, і що ж ми отримали? У вересні там трошки отримали, ми 1000 чи скільки там ми дополучали, і все, хто. І все, а так. І то це за липень місяці ще. То там відпустки був. Завідувачка консультативно-діагностичного поліклінічного відділення Світлана Томик працює в Ніжинській райлікарні 27 років. Все життя працювала в цій лікарні, в цьому відділенні, і цим горжусь. Вважаю себе фанатом лікарні. Її підпорядкуванні зараз близько 50 медпрацівників. Каже, через затримки зарплатні останнім часом виникли проблеми з кадрами. На сьогоднішній день у нас немає онколога, у нас тільки один стоматолог у лікарні, нема хірурга. Нема педіатра. Загалом на комунальному некомерційному підприємстві Ніжинська центральна районна лікарня зараз працює близько 300 людей. До минулого тижня всі не отримували зарплатні 3 місяці. Ми на минулому тижні закрили серпень місяць. Десь до кінця цього тижня повинні виплатити аванс за вересень місяць. Ну і в принципі ми ще маємо змогу виплатити перед надходженням чергової медичної субвенції заробітну плату за вересень. Жовтень, листопад і грудень фондом оплати праці не забезпечені. За словами головного лікаря Юрія Солодька, до кінця року на зарплати лікарні не вистачає 5,5 мільйонів гривень. Фінансується медзаклад за рахунок державної медичної субвенції. Бюджет лікарні заздалегідь затвердили з дефіцитом. І от на 19-й рік фонд оплати заробітної плати, він був незабезпечений, точніше не був, а є, незабезпечений на 3 місяці. Тобто на жовтень, листопад і грудень у нас взагалі фонду заробітної плати нуль. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Петра Гармаша, ситуація із невчасною виплатою зарплатні склалася у більшості районів області. На сьогодні за серпень, вересень та першу половину жовтня утворилась заборгованість в понад 22 мільйони гривень. У Ніжинському та Бобровицькому районах суми заборгованості найбільші. За словами Петра Гармаша, виникають вони щороку через особливості розрахунку медичної субвенції. Уряд робить це за формулою, яка спирається на щільність населення. У нас область має майже друге місце по площі, а численність населення у нас незначна. У нас є деякі райони, в яких 7-8 людей щільність населення на 1 квадратний кілометр. Якщо середній по Україні, у нас вважається десь 75 людей на 1 квадратний кілометр. В середній по Чернігівській області це 33 людини на 1 квадратний кілометр. А відповідно мережу нам треба утримувати велику і надавати медичну допомогу в будь-якій частині Чернігівської області. 2019 рік він став також не винятком, і на початку року ми вже знали, що у нас нестача по заробітній платі майже 250 мільйонів. Тому ми звертались до всіх бюджетів, до бюджетів районних адміністрацій, до бюджетів об'єднаних територіальних громад. І на кінець року, ми постійно це тримаємо на контролі, ми обраховуємо, що майже 60 мільйонів нам не вистачає на заробітну плату. Петро Гармаш каже, остаточно ситуація має вирішитися наступного року, коли медзаклади вторинної ланки реформують і вони отримуватимуть гроші за кожного пролікованого пацієнта. Ми зараз маємо ситуацію, що центри первинної медико-санітарної допомоги вже перейшли і вони реформовані, вони отримують кошти напряму через Національну службу здоров'я. І в цьому переліку закладів, які не отримують заробітну плату, їх немає. Зараз же управління чекає на додатковий транш з держбюджету. У нас вже є інформація, що Міністерство охорони здоров'я зробило перерозподіл, і ми очікуємо найближчим часом перший транш. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.